я знаходжуся на унікальному родовищі графіту. Уявіть собі, що на цьому полі розроблятимуть родовище з покладами графіту, які використовуються для виробництва акумуляторів для електроавтомобілів. І це родовище знаходиться в нас, в Україні, на Хмельниччині. На розробленому кар'єрі буде працювати близько 5000 співробітників. А це на хвилиночку, ще в кожної людини є сім'я. Можливо, кум, можливо, брат буде також працювати на цьому підприємстві. А це добробут регіону, зростання фінансово-економічних показників. І, до речі, якщо ви не знали, то частина коштів від розробки цього родовища буде залишатися на місцях, а частина йти в загальнодержавний бюджет нашої країни. На моєму каналі вийшов матеріал про перспективи розвитку однієї з шепетівських громад на Хмельниччині завдяки проекту видобутку і переробки графіту. Графітове родовище перетворить Шепетівку на новий промисловий та технологічний центр. Ця тема викликала резонанс і, вочевидь, потребує більше уваги. Я отримала безліч коментарів під цим відео у Фейсбук, Ютубі і радію, що багато людей розуміють важливість іноземних інвестицій. Розуміють, які перспективи розвитку це дає. Дай Бог, щоб увесь Шепетівський район почав економічно розвиватись, щоб люди могли працювати і мати роботу. Але в той же час я побачила, що в декого виникли запитання і навіть занепокоєння. Розумію, нове і настільки масштабне може спочатку лякати. Тому я вирушила у Хмельницьку область, аби почути думки людей, мешканців одразу трьох сіл – Заморочення, Михайлючки і Городнявки, які знаходяться найближче до майбутнього кар'єру. Добрий день. Мене звати Ксенія Горинчак, я з Асоціації добувної промисловості України. Скажіть, будь ласка, вас тут планується графітове родовище розробляти. Що ви про нього чули? Усі три села розташовані дуже близько одне до одного. І всіх їх, на жаль, об'єднує очевидна нестача грошей. Дороги в поганому стані, житловий фонд потребує серйозного ремонту. Проблеми болючі, і місцеві не приховують їх. А головне – немає роботи, а відтак і гідних зарплат. Молодь від'їздить з села? Вони виїжджають на заробітки, то в Польщу, бачу, їдуть. Тут багато безробітних хлопців ходить. Ну, я кажу зразу. Завод закрили, наша ні одна людина не робить. П'ятирічку закрили, ні одна людина не робить місцева. Ми за те, щоб людям працювати, була робота, так, щоб ми не їхали десь чорт знає куди. А нас куди нема кому їхати, Микола. Ні, ну. Де нас люди? Нас люди або воюють, або роз'їхали. Ну, це, ну, вернуться, може, Бог його знає. Так вони ще роз'їхались, тому що немає роботи. Ну так воно і є. Ви знаєте, до нас вже приїхав один такий розумний італієць і відкрив у нас тут швейну фабрику. А це швейна, це лише промисловість, а це добувна промисловість. І що ми маємо? Ми не маємо. Послухайте, ми не маємо навіть мінімальної заробітної плати там. Офіційно він не працевлаштовує. Розповіли мені і про проблеми з медичним забезпеченням. Багато у нас так в селі багато заболювань, раку в нас багато в селі дуже крепко. А ще люди скаржаться на якість води. Люди позаплачували великі гроші, а вона пішла в погану воду. А який зараз у вас стан води взагалі в селі? Поганий? Є вода зараз чи немає? Середня. Середня. Але ще ж нічого не видобувають, але вже є проблема. Експерти досить давно, років 5 назад, показалися таким складом води, як ви. Ми ще дивуємося, чому ви живі. Де колодязь викопаний, а воду не запити, розумієте? З озвученими проблемами мешканців я звернулася до фахівця, відомого українського геолога Володимира Лукаша. І, на жаль, він підтвердив, якість води у населених пунктах навколо майбутнього кар'єру на дуже низькому рівні. Я брав на прикладі Михайлючки. Там існувало 6 свердловин, які проводили видобуток підземних вод. На 97-й рік, у мене останні дані по 97-му року, ні одна з цих свердловин не працювала. Видобували воду з криниць. В криницях вміст заліза в 3-5 разів вище, ніж предельно допустимої концентрації. Вміст амонія за рахунок того, що використовуються азотні добрива,
теж перевищував в 5-10 разів. Навіть пити таку воду – це набагато більше шкоди наносить здоров'ю, ніж розробка цього графіту. Спис Україна провела, склала договір і провела роботи по оцінці впливу на екологічний стан навколишніх сіл, взагалі цієї площі цього родовища і його периферії. То там оцінка дана, що тими підземними водами, якими зараз користується населення, в принципі, не бажано користуватися. Якщо не всі разом, то поступово і деякі проблеми можна вирішити. Був би у цієї громади соціально відповідальний інвестор. І насправді такий є. І він хоче розробляти графітові надра на території громади. Куди використовується графіт? Ливарна промисловість, акумулятори, графітові мастила. Це незамінний мінерал, який та олівця ви не зробите нормального без графіту. Мова йде про компанію «Спис Україна», що належить турецьким корпораціям «Онур» та «Оздогу». Остання – велика добувна компанія, що має значний досвід в цій сфері. «Спис Україна» на державному аукціоні придбала спецдозвіл на видобуток графіту у цій місцевості. І проект може докорінно змінити на краще життя селян. Коли буде створене таке підприємство, там будуть досить високі зарплати, вище, ніж у вашому селі в рази, оскільки в добувній промисловості мінімальна зарплата – це 20 тисяч гривень. Інвестор готовий, бо пропонує підписати спільну соціальну угоду за запитом громад, які знаходяться поруч з родовищем. Ми хочемо, щоб побудували садочок, чи школу, чи дорогу, щоб ви з односельчанами об'єдналися, щоб це не тільки йшло від сільського голови, розумієте, а щоб те, що вам потрібно. Такої ж думки і спеціаліст, який бачив сотні видобувних підприємств України і те, як вони вплинули на розвиток найближчих міст, селищ і сіл. По-перше, що ваші села, я вже казав, вони доживають свій вік. А коли буде працювати комбінат, ви візьміть. Я вже казав, що при ГОКах, завалі, який селище яке, культурне, все як положено. Візьміть місто Горішнів-Плавні, бивший Комсомольськ. Вони всі побудовані на цих родовищах, і вони розвиваються, і люди мають роботу, соціальне забезпечення. Я скажу так, що на прикладі Єристовського гірничо-збагачувального комбінату, Єристовського кар'єру, то там середня зарплата, там же теж залежить, у кого 5 тисяч у прибиральниці, у кого 50 тисяч у бульдозерістів, екскаваторщиків, водіїв, вантажівок, то середня десь 1020. Як відомо з повідомлень ЗМІ, у планах підприємства «Спис Україна» вкласти 2 мільярди гривень в розробку родовища. Компанія виграла аукціон та заплатила близько 45 мільйонів гривень в державний бюджет. Це вже добре для громади. Але одним видобутком стратегічно важливого мінералу тут обмежуватись не хочуть. Тому ведуть переговори ще з одним інвестором, аби побудувати в Україні унікальний завод з виробництва літіо-іонних акумуляторів для електромобілів. З графітової руди виготовляють аноди для батарей, від яких залежить, як швидко акумулятор заряджатиметься. Порядка 5 тисяч співробітників, які займаються видобутком, там, збагаченням і все остальне, і плюс порядка 20 тисяч – це повністю весь комплекс, це ж і обслуговуючий персонал, там і заклади харчування, і транспорт. Будівництво кар'єра із горно-збагачувального комбінату зможе дати порядка 20 тисяч робочих місць. Це будемо казати так, люди, які будуть працювати в кар'єрі, на збагачувальній фабриці, які будуть обслуговувати тих робітників, які працюють. «Спис Україна» буде набирати робітників. Де вони будуть брати цих фахівців? Значить, вони вже будуть відкривати якийсь коледж, якісь курси для підготовки фахівців. Тобто це ще задіяні робочі місця. Так що соціальна програма тут дуже широка, будемо казати. Так що тут місцевому населенню, я кажу, треба зважити всі
негативні і позитивні сторони розвитку всього району та всієї Хмельниччини. Запуск кар'єру і переробного підприємства означає надходження великих промислових грошей, причому не лише на розвиток найближчих до родовища трьох сіл, а й цілого Шепетівського району. А ще це десятки, а згодом і сотні мільйонів до державного бюджету. Багато хто в Михайлючці, Замороччині та Городнявці розуміють, на порозі яких важливих позитивних змін опинилися. А як взагалі ви ставитесь до цієї ідеї добування графіту у вас в селі? Що ви думаєте, що це буде? Нові робочі місця, якісь, не знаю, інвестиції всього? Ну хай стають, добувають, я нічого не маю проти. Я за добробут регіону, щоб розвивалися. Якщо є всі дозвільні, ще раз вам наголошую, і це питання вивчено. Я не противник, як мешканець цього діла, я від себе говорю. Я як від депутата говорю, не від громади. У мене така стратегія, якщо воно рано чи пізно воно повинно, бо це стратегічне сирьо. Це стратегічне сирьо. І воно зараз, на мою думку, навіть цей буртинський кар'єр найбільший в СНГ і може і навіть і в Європі. Я як читав, то це сирьо буде на ці автомобілі, будуть, як вам сказати, не електричні. Проте дехто з селян з пересторогою говорить про майбутній кар'єр. І, на жаль, більшість наводить буквально фейкові аргументи. Один із міфів серед місцевих, що через розробку родовища у них зникне вода в криницях. Ми дуже проти. А чого? Чому що у нас в криницях не буде води? Ми будемо без води. Чого ви зараз без води? Ми зараз без води, тим більше будемо. Води в нас в криницях не буде. Чого не буде? Тому що не буде, якщо глибина кар'єра якої буде, не буде тут води. І ще говорять, що не буде у нас води. Насправді вода в навколишніх селах не просто буде, з'явиться саме якісна вода. І це передбачає план робіт з розбудови родовища. В планах компанії «Спис Україна» передбачається буріння свердловин гідрогеологічних для водозабезпечення навколишніх сіл. Для того, щоб потім забезпечувати населення питною водою, виробникам прийдеться зробити, ну, як на прикладі Завалівського комбінату графітових руд, на прикладі Єристовського залізорудного комбінату, буриться мережа свердловин і підземними нормальними водами забезпечується місцеве населення. Переймаються і в Михайлючці, і в Замороччині, і в Городнявці, і тим, що будинки селян опиняться на краю кар'єра. Скажіть мені ось таке питання, мене теж дуже цікавить. Так. Ті, що будуть дуже близько, от моя мама живе в тому самому Самогочині, де буде той так. Кар'єр. Так? Чому людям не пояснюють, що людям тим, що поможуть з переселенням, чи їх не треба переселяти, хай живуть кобля кар'єр. Я вам пояснюю, так як я займаюся в цій сфері вже 7 років, я бачила не один кар'єр, я спілкувалася з людьми, я бачила вже діючі кар'єри, як це відбувається. Коли проєктується родовище, там, де у людей є приватна власність, де є будинки або хати, або високі і так далі, пропонується або переселення і вже купляється спеціально квартира. От, це називається соціальна угода. Компанія «Спис Україна» зобов'язана відселити тих місцевих, чиї будинки будуть знаходитись близько до кар'єру. Ця практика вже діє на інших аналогічних підприємствах, зазначає експерт з геології. З розвитком видобутка, само собою, що деякі села будуть підлягати відселенню. За рахунок цього компанії передбачається виплата відповідних компенсацій, чи надання житла, чи надання матеріальної компенсації за господарство, будемо так казати. Це теж передбачається все в програмі робіт компанії. Яка відстань повинна бути безпечна для того, бо будуть проводитися, як ви чули, від вас вибухові роботи, так, це відкритий спосіб і так далі, для того, щоб було комфортно проживати біля цього кар'єра? Скільки має бути? 15 кілометрів, 20, приблизно, так? Як робиться? Ну, при розрахунку, взагалі-то, для родовищ, ті методичні рекомендації, які є по ОВД, там йде таке, від 500 метрів до кілометра. Ні, ну вибухи буде чути, але ж це буде, ну чути. Вибухи, по-перше, ну я знаю просто от по Єристовському горнозбагачувальному комбінаті. Будемо так казати, що там прямо на його борту стоїть місто раніше, Комсомольськ, зараз Горішні Плавні.
Там раз в тиждень вибухи, да. Ну, це таке. Проводять раз в тиждень великі вибухи, тому подібне. Але це, ну, хвилина якась. Раз в тиждень зривні роботи, а тоді цю руду тільки підбирають і вивозять. Та найдивніший міф серед місцевих щодо графітового родовища, який я почула, про те, що немовби під покладами графіту є уран, і через нього усі мешканці навколишніх сіл захворіють на рак. Зараз чую те, що є історія про уран, а уран і графіт – це зовсім різні корисні копалини. Тобто уран – це про дійсно радіацію, а графіт – це абсолютно протилежне. Тим, що почула від селян, я ділюся ще з одним професійним геологом – паном Миколою з Києва. Який займається водними свердловинами у селах на Шепетівщині і дуже багато знає, зокрема, про городнявську ділянку Буртинського родовища графітових руд. Хтось їм таку посіяв паніку. Я знаю, це, що це різне. Вони кажуть, що під графітом знаходиться уран. Ну, як таке придумати? Ні, це домисли. Я ж говорю, я геолог і в цьому розбираюсь трохи. І тут ніякого урана немає. А якщо повернутися до цього родовища, то воно радіаційне взагалі? Графіт? Не буду я вам, як говориться, брехати. Зрозуміло, що ні. Графіт, він сам собі не радіоактивний. Фахівці певні, видобуток графіту не може нашкодити місцевим жителям, адже проводиться з дотриманням цілого комплексу безпекових заходів. Я як геолог з 40-річним стажем, який працював і в районі залізорудних родовищ, і в районі вугільних шахт, я б не переживав би за здоров'я своєї родини. Бо я знаю, що ті вимоги, які є зараз до екологічного стану, до технології розробки родовищ, такі високі, що вплив на навколишнє середовище зводиться до мінімуму. Я не можу сказати, що до нуля, але до мінімуму. А враховуючи те, що графіт, я вже раніше казав, це інертний мінерал, його вплив на здоров'я, практично ми активоване вугілля п'ємо, коли живіт заболить. Оце вважайте, що ми п'ємо активоване вугілля. Тільки в таких дозах, що його практично не буде помітно. Та, на жаль, компанія «Спис Україна» не може розпочати видобуток такої цінної копалини через те, що землю було продано або частково надано в оренду фізичним та юридичним особам. От зараз по законодавству передали права громаді, земельні всі наділи, передають навіть за межами населеної громаді. Зараз вже більш правильне самоврядкування. Так, ми теж були дотичні до змін. З моєї точки зору, це правильно. Так, ми це також але тоді держава розпоряджалась. Вона мала на балансі родовище це, але вона мала землю, вона землю розпайовували. Ми були тоді ще, коли розпайовка йшла. Ми від нашої служби геологічної подавали в Кабмін звідти запрос, щоб ті землі, де є родовища на балансі, щоб були зарезервовані, не розпайовували. Ніхто ж не послухав. Ось і ми маємо тепер проблему. І тому ці землі були розпайовані. І над цим родовищем, над другим. Це було неправильно з точки зору держави розпаювати землі над родовищем. Ми зараз маємо проблеми. Так. Я впевнена, що вирішення питання по земельних ділянках піде на користь не тільки приватній компанії, але й загалом – економіці країни. Та в першу чергу – місцевій громаді, людям на місцях. Запаси городнявської ділянки Буртинського родовища оцінюються в 6,5 мільйонів тонн графіту. Тобто це найбільше в Україні і найбільш перспективне на майбутнє графітове родовище України. По-перше, що обідно, що ми входимо в першу десятку за запасами графітових руд в світі, а 80% графіта видобуває Китай. Тож, або власники землі погодяться на розумний компроміс і допустять інвестора до розробки, або до цієї ділянки застосують процедуру примусового вилучення. І зрештою – села. Люди, яких я зустріла, отримують величезні можливості для соціального зростання та економічну стабільність.
чого, наприклад, в тій сусідній Польщі можуть робити акумуляторні батарейки, і в них немає таких родовищних, просто є доброволя держави, людей, і там зовсім інше соціальне забезпечення. А наші люди мають, вибачте, ходити десь незрозуміло, як жити, коли під ногами є ресурс. Я нічого не спорить. Я за те, щоб розвивалася країна, за те, щоб було промисловість. Я проти того, щоб людям потім, щоб вони не жили в цих умовах, що дійсно їм дали от соціальну програму. Нужа в спину не псовно. Говорить одне, а зовсім друге. Дивіться, це плюс, це ж міжнародний інвестор. Ви розумієте, в них є свій імідж, вони дбають. Вони на 82-му місці, це турецька компанія, в світі по будівництву доріг. В них є внутрішні комплаєнси, це означає корпоративна культура. Тобто в них завжди високі зарплати. Вони в Україні працюють в 13 сферах економіки. Будівництво, цивільне, дороги, тобто різні естакади і так далі. Ну, ви просто почитайте, щоб ви розуміли, хто до вас прийде, хто до вас прийшов, що це дуже, дуже хороша компанія. Я вірю, що соціальна угода з інвестором із світовим ім'ям стане крутим стартом і для мешканців Михайлючки, і для Заморочення, і для Городнявки, як і для цілого північного регіону Хмельниччини. І вже скоро тут може початись нове життя на значно вищому соціально-економічному рівні. Це можлива реальність. І буде дуже шкода, якщо розвитку завадять якісь вигадки, міфи, забобони, які ми втім, сподіваюсь, розвіяли та спростували.